традицій. В результаті ця заборона тягне за собою, що в кожному районі більше десятка шкіл, а є села, де немає проводити, немає глибокаючи, якщо в місті Тернополі є ресторан чи бар, де проводити випускні. В свою чергу Дністрян проводив прес-конференцію, і на прес-конференції абсолютно інше говорив про посилення контролю, не використання там тих продуктів. Я пропоную внести порядок денний, щоб ми після обідньої перерви в 3-й годині, головний державний санітарний лікар області прийшов і прокоментував, тому що на сьогоднішній день як освітяни, так і батьківські комітети не знають, що робити, стривожені. Получається, що на посольство йти, той самий випускний справляти, чи під'явлювати, зрозуміти, тобто все десь має бути якась міра. Тим більше постанова одна, а прес-конференція інша. Я пропоную внести в порядок денний, 3-я година, запросити до слова і в обговоренні цієї постанови державного санітарного лікаря. Дякую. Які ще будуть пропозиції щодо порядку денного? Хомінець, Василь.